Україна! Можуть усе! Значить, після вчорашніх невдалих громадських обговорень, на нашу думку, начальник обласного управління ОВС, призначений не так недавно, пан Швидкий, мав би написати як офіцер, який говорив про те, що якщо буде негатив зі сторони громадськості, він не тримається цю посаду, і щоб не було ніяких конфліктів, він готовий піти з цієї посади. В результаті він тільки сказав, що з посади не піде. Яка його мотивація? Це треба його запитувати. Тому сьогодні ми прийшли, щоб пан Швидкий написав заяву, залишив свій кабінет і залишив приміщення обласного управління МВС. Після того, що в такому часі міністр МВС Аваков має призначити нового керівника управління. Нами підготовлене звернення на адресу міністра внутрішніх справ Авакова, де ми звертаємося, що 7 березня наказом міністра внутрішніх справ України на посаду начальника МВС України у Волинській області було призначено пана Швидкого. Звертаємо вище увагу на те, що дане кадрове рішення є помилковим з натовпних причин. Пан Швидкий, вже займаючи дану посаду в попередніх руках кілька разів, зарекомендував себе в якості людини, яка допустила функціонування певних схем злочинного характеру. Деякі з них ми озвучили вчора. Це земельні питання, компенсація за неучасть в розслідуванні зловживань в сфері лісно-мисливського господарства, зокрема, близько 3 гектарів в лісі в селі Гараджа Луцького району. Це нерухомості, сумнівна оборудка земельною ділянкою, виділеною для будівництва 9-поверхового будинку для працівників МВС. В результаті правоохоронцями дістались лише декілька квартир. Це під час керівництва Швидкого була налагоджена і функціонувала система поборів за кадрові призначення правоохоронців середньої ланки. За безпосереднім керівництвом пана Остаповича відповідав за кадрову роботу в МВС часів керівництва Швидкого. Це відсутність розкриття резонансних злочинів при попередніх і неодноразових обіцянках Швидкого. Наприклад, він обіцяв розслідувати вбивство колишнього начальника Луцького МВ пана Швачки. Четверте, це отримання певними представниками МВС в області в той час щомісячної компенсації за нетручання у справи Волинської митниці. Це особистий, це й те, що особистий водій, тодішнього начальника МВС Швидкого Шапірко, супроводжував контрабанду автомобілів і спиту через митні переходи піщої пулемет Шацького району Волинської області. Та інші приклади. Окрім того, Швидкий спілкування з громадським і політичним активом, зокрема вчора, в області зарекомендував себе як конфліктна і не зовсім адекватна особа. Замість того, щоб налагоджувати нормальну співпрацю, новопризначений керівник МВС обіцяв вчора почати війну з нами, приїжджай к нахтю, використовує іншу термінологію, викликає сумніви в його психічній адекватності. Тому ми доводимо до вашого відома, що перебування Швидкого на посаді начальника МВС у Волинській області змусить нас розпочати безстрокову акцію громадського несприйняття. Глибоко переконані, що очолювати волинських правоохоронців мають незаплюмовані, достойні та розумово адекватні керівники. Також нами проводився моніторинг з приводу ставлення до призначення Швидкого на посаду очільника МВС України у Волинській області серед діючих працівників та ветеранів органів внутрішніх справ області. Результати показали несприйняття пана Швидкого більшою частиною особового складу працівників МВС. Звертаємось до вас з вимогою відкликати призначення Швидкого, як такого, що не володіє достатнім рівнем кваліфікації, не користується авторитетом, необхідним для виконання своїх обов'язків в сучасних важких умовах для держави. Нижче підписалися правий сектор Волині, Автомайдан Волині, Самооборона Волині. Підтримали Волинська обласна організація спілки ветеранів Афганістану, громадська організація «Ніхто крім нас». Також цей список громадських організацій, які будуть підписуватись під цим зверненням, буде збільшуватись. Значить, наші вимоги конкретні. Вчора громадське обговорення відбулося. Ми всі почули позиції тих чи інших сторін. Ми вважаємо, що не на час зараз розглядати будь-які конфлікти, але й не на час призначати тих людей, які викликають певне громадське обурення. І ці люди, очільники нові, не йдуть, не зважають на думку громадськості, а навпаки, приходять, займають певні посади і ведуть досить конфліктну ситуацію. На сьогодні тут до нас поступила інформація, що паном Швидким збиралися різні там представники різних спортивних федерацій, інших представників. Для чого це робилося? Ну, ми не розуміємо. Це практика, яка була
представлена в попередні роки і в часи керування бандою регіоналів. Ця практика зараз використовується паном Швидким. Тому наша конкретна вимога чітка. Пан Швидкий зараз має полишити своє місце роботи, написати заяву на звільнення, подати рапорт та залишити робоче місце. Ми подаємо це звернення. Я думаю, інші люди так само, представники інших політичних сил, можливо, і державних керівників області теж, я думаю, будуть реагувати на ці речі і теж будуть подавати звернення про призначення нового керівника управління ОМВС, який зможе консолідувати роботу управління ОМВС, не вводити певні конфлікти, які наразі не потрібні ні між працівниками ОМВС, ні між працівниками громадськості, між правим сектором, між самообороною, між автомайданом, між ветеранами Афганістану та ВДВ. Тому ми зараз немає швидкого, так?